Після 20 років життя в Італії вона повернулась на Буковину, аби здійснити власну мрію – відкрити шоурум з оздоблення та дизайну приміщень. За 3 тижні пані Людмила власноруч зробила ремонт у майбутньому магазині і продовжує робити це зараз. Чернівецький репортер навідався до талановитої майстрині під час робочого процесу, аби дізнатися, чому буковинка обрала чоловічу професію справою свого життя. Та як саме ця справа познайомила її з відомим італійським дизайнером. Пані Людмила закінчила Заставнівське будівельне училище за фахом майстер опоряджувальних робіт, потім здобула вищу освіту у Харкові. Жінка розповідає, почала закохуватись у майбутню професію вже під час навчання. Через фінансові труднощі в 1997 році змушена була поїхати до Італії. Перший рік було не солодко, без знання мови та коштів навіть на те, щоб купити шпатель. Однак бажання займатися улюбленою справою перемогло. Вже в 2000-х доля привела її до провідної європейської компанії на ринку декоративних матеріалів Giorgio Greisen and Friends. Це саме найкращий, саме найвищий виробник Європи, де виготовляє саме кращі матеріали на натуральних базах і дуже легко ними працювати. З ним персонально познайомилася у 2002 році, де вийшов сам Giorgio Greisen на мене через свого співпрацівника, бачивши мої роботи, відгуки від малярного магазину, де я покупала матеріал, значить, захотіли зі мною познайомитися. За кордоном Людмилу спочатку не сприймали як майстра-маляра, адже італійці цю професію вважають суто чоловічою. Прийшлося представлятися як представник фірми, який не працює. Ну, а потім придівалася, приходила, почала робити роботу. Протягом 20 років життя в Італію Людмилу довго не покидала одна мрія – відкрити власну справу у Чернівцях для того, аби передати мистецтво декоративного оздоблення нашим майстрам та показати його чернівчанам. І ось же як 4-й тиждень поспіль жінка власноруч продовжує робити ремонт у майбутньому магазині. Це було в мене в планах дуже довго, щоб зробити шоурум під квартиру. Під квартиру для того, щоб кожна людина, яка зайде сюди, чи приватна особа, чи архітектор, чи майстер, щоб побачили зразок спальні, зразок кухні, зразок ванни. І плюс до того ми додали ще, це була моє таке, мій сон, галерею, де можуть зайти люди, побачити ескізи. Перевагою шоуруму у Чернівцях є те, що пані Людмила особисто зі своєю командою готова виїжджати на квартиру, ресторан чи то будинок і оздоблювати його за бажанням замовника, використовуючи якісний екологічний італійський матеріал. А людині при цьому не потрібно турбуватися про підбір кольорів, доставку чи то прибирання опісля. Якщо ви є прихильником сучасного дизайну, то вам необхідно відвідати відкриття шоуруму вже цієї неділі по вулиці Богдана Хмельницького. Для чернівчан тут підготували чимало сюрпризів, один з яких – це майстер-клас від Людмили Довгої. Постараюсь показати всім, як це робиться, ефект каменю розбитого. Надіюся, що зможемо закінчити його, щоб всі побачили насправді, як робиться ця робота. Матеріали магазину є сертифіковані та підтверджують всі екологічні якості. Генеральний директор шоуруму Людмила Довга у Чернівцях є офіційним представником італійського виробника Giorgio Greisen. Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».